У рамках робочої поїздки до Чернігова віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Івана Климпуш-Цицнадзе відвідала Державний науково-випробувальний центр Збройних сил України. Готова радше максимально присвятити час для того, щоб отримати інформацію від вас, зрозуміти, де є ті проблемні питання, які, можливо, потребують уваги окремої уряду. І буду готова спробувати максимально долучитися до їх розв'язання. У ході обговорення військові порушили болючі для них питання – нестачі деяких зразків лабораторно-випробувального обладнання, що не дозволяє у повній мірі проводити випробування на власній базі. Були затронуті питання проведення сертифікації зразків озброєння військової техніки як для потреб Збройних сил України, так і інших силових структур, а також були розглянуті перспективні питання проведення сертифікації озброєння військової техніки іноземного виробництва і переходу Збройних сил на сертифікацію на відповідність вимогам країн НАТО. Віце-прем'єр пообіцяла військовим, що в уряді вирішуватиметься питання формування бюджетної пропозиції, де будуть відображені їхні потреби.